Карие. Щоб наверх поставити, нема тут такого на тренах? Нема. Зараз попросити, щоб просто вихід поставити. Я вже рік прошу. Так? Звідси херово, блін. Практично нічого не підскажеш, якщо знаєш того краю. Казав поставити трибуни, тоді поставив. Зараз не треба дивитися, блін, трибуни. Дінька, серединку зразу, зміщайся, зміщайся, вон 10 є. Там піджали. Ростік, Ростік, один підходить, 21 зразу, Ростік. І виход, Ростік, підходим до людей. Єня, вище. Двадцять один, Деня! Не стоїть він один! Колесо тут, да. Тут, стоп! Ззаді! 17, хто? 17, хто? Перший! Топор! Здорово, колесо! От, він біжить, ти бачиш, що треба, він біжить. Так треба нестися, блядь. Правильно він робить. Правильно робить, вбігає. Тому що я завжди говорю, вони стоять для виграю, він виграє головою, тоді вони починають бігти. А якби хотів, блядь, він би зліз туди, в штрафу, щоб туди далі, і він знісся би, блядь. Звісно. Хитрий добивание, хитрий! Пішов ти ближче! Ой,
Макс є, Макс є! Ляник, раз. Живяк! Отбор! Розібрали зразу, один в один! Колесо тут ззаді за спиною, не може бути! Віталік, Віталік! Тут, да! Давай, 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 давай! Ростик є, Ростик є! Макс! Блять! Хитрий! Хитрий! Давай, давай, давай! Там взяли! Вище! Артем, вище! Геня, Геня, Геня! Там устав! Там є 2-2! Макс! Перший! Перший! Не кидаємо людей! Є, все, один, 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 один! Є, просто йдемо, йдемо, йдемо! Давай, давай! Йдемо, пресуємо! Прес, йо! Прес в нього! В нього! Та не, бля, лінію закрий! Перший! Перший, Макс! Хорош! Подвор! Ще дай йому! Пробити! Є, Артем! Бля, ну дай, дай, Артем! А не сюди! Не туди, дай ширину йому, ще раз! Під нього! Під нього! Здорово, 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 здорово! Денька, Денька, нормально, спокійніше. Є, є. Там, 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 там! Там один в один нехай будуть. Тебе тут є ігрок. Перший! Перший! Бережи! Макс, останься! Перший! Рома, блядь! Кай, не спішили. Ідем, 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 ідем! Хорош, Макс! Рома, Рома! Хочеш сюди! Макс, пішов ти там десь! Не розпиляйся! Спокійно, Саша, не туди дайте! Спокійно, все, давай, добре! В нього, в нього, в нього! Ну нащо, поясни, нахуй утрогати, він вибігає штрафної. Знаєш, блядь, бажання, сука, тупе бажання оце, блядь. Ростик, нащо, поясни, Ростик! Він в роздівалку біжить, блядь! Ну нахуй, блядь, ну нічого, блядь! Добивання, дивимося! Вони, блядь, ще можуть чекати, ти розумієш, блядь? Я нема, блядь, не пустить, блядь. Нахуя би там, блядь, ну нахуя, блядь? Блядь. Що? Давай, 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 забрали, нормально. Блядь, ну як, блядь? Блядь, вже перевагу маєте, блядь. Тут, блядь, звучить задоволення. Як він там вообще проходить? Заваримося! Нормально. Тільки трачу вивишку зробили, бо то нереально все знімати. Віддай. Руки, бля, ля! Боля, боля! Дай, дай, бля! Ласку дай! Вижу, Коль! Довго, довго. Дай, Васків! Дай ширину! Дай, Васків! Дай, Васків! Коля, спокійно, Коля!